І навіть смерть не розділила їхнього кохання. Вологі очі, світлі спогади, яскраві картини, вітання друзів та пошана гостей вечора. У залі панувала світла атмосфера сімейного затишку. Юрія Григоровича не стало більше, ніж рік тому. І сьогоднішня виставка «Пам'ять», вона, звісно, присвячена в першу чергу саме йому. У експозиції представлено 20 живописних робіт, а також увійшли світлини з домашнього архіву. У свій день народження пані Олена привертає увагу не до себе, а до спільного з чоловіком сімейного надбання. Вирішила зробити, значить, виставку в його пам'яті, тому що люди йдуть, молодь підростає, і ми не знаємо взагалі, що буде завтра. Мій Ігор завжди працював на слідуючі покоління. Я хотіла, поки я тут, бо я тут тільки вже тепер заїжджаю і виїжджаю, щоб люди подивилися і побачили, яка в нього була прекрасна українська душа. Гості вечора згадували минуле, воскресали у розмовах мрії та сподівання, ті, що вдалося реалізувати, і ті, яким не судилося збутися. Для мене ця виставка не просто виставка, це виставка пам'ять, виставка реквієм. Для мене він завжди живий. Картини пензля Скорупських експонуватимуться в обласному художньому музеї до 5 листопада. Іванна Кушнір, Максим Захарченко для інформаційного випуску.